Українська душа у Хмельницькому, місто 128-ме за ліком, яке приймає проєкт. Заслужена та народна артистка України Ірина Білик та перспективний співак Сергій Мироненко створили спільну творчу програму ще задовго до війни. У репертуарі відомі хіти і зовсім нові пісні. Це повноцінний концерт Сергія Мироненка і повноцінний концерт Ірини Білик. І також наші дуетні пісні. За свій репертуар готувався він дуже довго, тому що не завжди так стається і так трапляється, що пісні підходять мені, ті, що мені дійсно по душі, і ті, що я через себе пропускаю. Перш ніж випустити пісню, я її відслуховую і проживаю. Якщо є в ній хоча б частинка мене, то я то заспіваю і я то зроблю так, як я відчуваю дійсно. Всеукраїнський тур співаків супроводжують представники різних благодійних організацій. Усіх об'єднує одна мета – зібрати якомога більше грошей для захисників. Допомагає Всеукраїнському центру «Спорт для всіх» зібрати гроші на реабілітацію і протезування наших воїнів-спортсменів, які потребують такої допомоги від нас, які хочуть повернутися до нормального, до активного життя, до занять спортом і саме от на ці потреби ми збираємо гроші. Нас взагалі на цей захід надихнув Олег Андрієнко. Це боєць Збройних сил України. Його підрозділ ще на самому початку активної фази потрапив під авіаудар. Його побратими загинули, він втратив кінцівку. До війни він займався активно спортом, він цю можливість втратив. Ми допомагаємо йому з реабілітацією і до повернення до спорту. Але він не один зараз такий. І наша мета зараз відновити максимально бійців, які втратили можливість займатися спортом і повернути їх до активного життя. Цього разу благодійники також збирали гроші на придбання автомобіля для військових 95-ї бригади. Після Хмельницького українська душа полетить в інші міста держави, а в планах всесвітнє турне на підтримку наших воїнів. Вони нас закривають, вони за нас на небі.